Вже за 2 місяці випускники навчальних закладів складатимуть національний мультипредметний тест. Аби допомогти абітурієнтам підготуватися до іспиту, освітяни Хустщини створили весняний інтенсив 2024, під час якого випускники матимуть можливість повторити пройдений матеріал у короткі строки. Ідея провести підготовку до НМТ не нова у нашій громаді. Минулого року у нас був теж весняний інтенсив з основних предметів, які складають на НМТ, але він тривав тільки тиждень. Ну, зрозуміло, за тиждень не можна багато чого вивчити, можна просто ознайомитися з тестами. Тому вже цього року ми зробили весняний інтенсив більш тривалим у часі, це березень, квітень, і до 25 травня учні матимуть можливість навчатися. Перед стартом інтенсиву серед учнів провели опитування щодо навчальних дисциплін, які мають бути у переліку програми. Також вчителі мали можливість за бажанням долучитися до спільної справи для користі всієї громади. Ми за мету собі ставимо, як установа, котра професійному розвитку вчителів сприяє, не лише допомагати дітям, а допомагати вчителям. Тобто це певний майданчик, який дозволяє вчителю розкрити свій потенціал, особливо вчителю із сільської школи. Бо ну, є такий сумнів, що якість освіти у селі гірша, аніж у місті. Ну, саме для того, щоб сумніви ці розвіялися, ми залучаємо вчителів, у тому числі із сіл. Заняття проходять у онлайн-форматі, аби до них могли долучитися учні всієї громади. Тривалість уроку – 1,5 години. Починаючи з 5 березня, у вівторок у нас проходять заняття онлайн з математики, у середу проходять з української мови, у четвер – з історії, бо історія – це вже предмет, який є обов'язковим, а у п'ятницю проходять заняття, до прикладу, сьогодні у нас будуть аж 3 заняття – це англійська мова, це біологія і це географія. На інтенсиві з учнями працюють понад 60 вчителів. Програму розробили так, аби кожен із педагогів провів одне заняття. Вчителі кажуть, мета інтенсиву – систематизація знань. Акценти будемо розставляти, як виконувати певні завдання. Мета моя така, щоб допомогти учням справитися із завданнями, для того, щоб вони краще виконали цей тест. Я думаю, якщо наші бажання співпаде, тобто моє і учнів, і вони будуть налаштовані на плідну співпрацю, то в нас все вийде. Увагу приділили також і технічній підготовці до тестування. Зокрема, школярам пояснюють, як зареєструватися на сайті. Що вони повинні з собою взяти чи не взяти, тобто це були ось у мене таке питання, я висвітлювала. Наголошувала на певних окремих аспектах, говорила про те, що необхідно взяти паспорт, це дуже важливо, як себе поводити в аудиторії, чи відкривати комп'ютер, чи не потрібно. Ну, такі особливості технічні. З вівторка до п'ятниці учні Хустщини мають можливість долучатися до занять. Інтенсив триватиме до кінця травня.